А, лежить. А ти що, ти його цей? А, да, позначив, так? Да? Допитав, молодець. Во, от, тут зразу. Красавчик, молодець. Не поняв. Ти йому прям в спину забіг. Ні-ні, не поняв, а де зник тип? Я не знаю. Бля нас, бля нас. Давайте об'єднаємося. Ну, ми тройки, якщо чесно. Так Олег є. А, він з нами вже? Давай, давай, позначай зразу. Так нікого нема. Дуже дивно, я бачу на... Давай, я бачу на карті свого чувака. Гоу, легенько. Ту сторону давайте. Блять, не добив, отам. Давайте разом. Не допустим. Блять, мене поклали. Пацани. Підніміть, підніміть. Питаюсь, питаюсь. Тут піднімаюся. Тут ця. Спрямо. Пав, бачу, бачу. Дробина. Поклав. Допитай, Бемі, допитай. Де ще ти попав? Туди. Ага, бачу. Підігай зразу. Бля, біля нас. Біля вас, пішли. Ті, що з контракт взяли. Блять, знову мене послав, підарас. Тут в мене. Ну ти мог. Ні. Пизда. Сорян. Добив. Ще одного треба. Там ж походу їх ще один, да? Був, да? Трудно. Олег, давай об'єднуємося. Да, він тут. Блять. Що це звук, блять? Олег, разом. Де та сучка? Сучка невеличка. Як кажуть поляки, де ти, суко? Ну коли зграли, це так було смішно, просто піздец. Ну тихо, ми на цьому ми влазі. Їбаш. Ладно, там. Ну мапки є. Один в мене. Олег, давай рухаємося в сторону магазину. Типа от сюди. Без броні. Бля, хорош. Красавчики, падайте на себе. Я вас прикрию. Куди? На себе, на себе, сюди. Добре. Значить. Я йду за цілю поки що. Тут ще є тип, але я думаю він с'їбав. Я би на його місці с'їбав. Я ваші бабки забрав. Або десь засів, так, да, все вірно. Так, засів до сніг. Але я би с'їбав. Маска. Ну, наживками ви добре зіграли. Результат є. Бабаунті. Да, от якраз, тільки не розумію, де воно, тому раніше вище. Да, вище. Зараз. Коротше, бабки є, давайте йдемо помаленьку в сторону магазину. О, я думаю, то він, до речі, там. Можемо рашнути, але я би... Бабки є, реально, давайте йдемо ліпше в магазин.
До магазин. От рухайте сюди. Да-да-да, от сюди, а потім от сюди. Там, звісно, буде жопка повна. Але... А, от не той магазин. Ну, я понял. Так заодно висоту і центр карти йде. Або візьмемо, або не візьмемо. Ну, як центр. Відносно центр, звісно. Але разом, трошки. Почекай туди. Треба ще розрядочку знайти. Ну, ще непогано вийшло з тої ситуації, якщо чесно, могло бути гірше. Я йду, лах п'ятьох уїбав. Декий демон. Як ти дивишся? Бо я отакий мега-чувак, що навіть не знаю, як подивитися. От. Треба туторіал тобі записати буде, бачу. Да, просто. Не знаю, я значить ти що не написав. Карту і вправо. А, все. Ти як ти не знаєш? Ти мусиш знати того. Я завжди дивився після. Для чого мені дивитися під час? Я їбав. Я їбав. Це жорсткий троль Вова? Олег, як ти п'ятьох уїбав, ти мені скажи? А, двох в ГУЛАГу, да? В ГУЛАГу, так, да. А трьох ще. Ми на поїзд впали там, забрали. Тут тип! Єбашим. Давайте. Тут тоже. Сзади. Да? Не знаю, чую, що стріляють. З вами. Ти думаєш? Так, що тут десь. Да, згорю. Ну, снайпер десь я вважаю це. Бля, херово. Ми там не піднімемося. От там є. Вау. Понял. Олег, акуратно. Справа вже їбачить. А, да, бачу. Олег, акуратно. Ми там. Можемо зліва убити. Давайте зліва убідемо чуть-чуть. Все, норм. Давайте за мною. От сучки. А ми тут не піднімемося? Давайте на зіблайн. Да. Але разом. Риснули цього. Цього риснули. Блядь, нема за нього купили. Тут тіпи. В мене тіп. В мене, швиденько, до мене. Вот! Тут! Тут, за мною! Куда его добрал? Попал! О, на саду сглазили, Не рухайте! Ну, блядь! Розрузка. Не треба, не кипішуйте, все нормально, він був в останній. Розрузка. Ти маєшся? Бебі підніміть і... Піднімай. Тут розрузочка і там розрузочка. Хорошо, це хорошо було. Молодці. Слухайте, я не знаю, як ви... Нічого не вигадали. Тут саморез є? Да, взяв. Магазин, швидко. Пацани, газ, де? Давайте магазин швиденько берем. Тут, напевно, ніхіра нема, звісно, як це зде. Ну да, понятно. Так. Рухаємося. Там снайпер, пам'ятайте. Давайте краще вліво трошки. Вліво, разом. Отут тіпи. Бля, да хуя прям. Ой. Давайте трошки вправо. Не треба трошки вправо. Да. Отак. Все, летимо. Все, хорош. Запахайте пластини, чуєте? Дякую. Трошки запізділися, вибачте, таке буває. Ти снайпер був. Ще маємо UAV чи не маємо? Ні, я використав. Зразу подивитися. Є, все молодець, все правильно. Тво машина. Та я вилетів, не рухай, нахуй тобі треба. Давайте летимо кудись, от типу отсюда. Moving.
Там на газе є двоє. Давайте їх. От бачу, бачу, бачу. Зараз побіжать. Поклав, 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 добив, добив. Добре, добре. Рашем, рашем, йдіть, йдіть, бо я не можу зайти, мене зайобний. Заходьте, заходьте. Олег, заходь. Я пішов. Блять. Капитан стоять. Ось тут. Капитан стоять. Блять, мене поклали, сука. Єбать, там якісь мощні типи, якщо чесно. Вау. Ну да, по скінах бачу, що не прості. Блять. Я піднімаюсь. Виживіть, виживіть. Візьміть наші бабки і з'їбіться. І викупіть, точніше. Ага. Пластини, якщо можете. Все, все, беріть, беріть бабки. Team Vibe, Team Vibe. Там ще є тіпи. Так, Team Vibe пише. Що, інша команда? Так, так. Може бути пластина. Інші. Добре, пластина. Якщо що, візьміть бабки, якщо зможете. Бля, тут нема. Так, мені здається, що нема. Тут давайте, нема. Бабки беріть. Ребят, його йобайте. Або викупати. Ну, я викупати вам не вдасться, звісно. Оу. Блять, ну тут поздає. Ти береш ти фенік чи ні? Та взяв, взяв, я не міг. Є бабки якісь під... Бабки беріть. А, давай викупляй. В мене бері. Не можеш ти викупити, ми в ГУЛАГу, ребят. Блять. Get mix, man. Тіма тут, я не в ГУЛАГу. Так, ми в ГУЛАГу. Ти? А, тільки я в ГУЛАГу? Та, тільки ти. Ахуєть, сарям би, пацани, я щось біля фігел. О, дробовики я проїбу точно. Як вони так безшумно забігли? Та, бо то суки. У мене ж якийсь фенік на 10 патронів, таке враження був. Та реально, я вистріляв декілька патронів і все. Блять, чуть не проїбав. А, блядь. Є! Знаєш ли що? А, блядь. Йомнулась. А я що, один? Ахуєнно, я вас зараз всіх верну. А, ні, не верну. Ось одного. Да ні, я думав, може корона є, шарата. Прыгнем вас. Да-да, чекай, ти думаєш на магазі, тому стака, якщо чесно. Там тут два магазина, тому давайте акуратно, на який краще. Да, тут типа бачу два. Зараз не всякі. Ага, туди вони полетіли, поняв. Там троє, бач, внизу. Бачу, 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 все бачу. Бачу, висок. Ти дуже довго своє бремо забив. Та я думав, вони не поба... Я знаю, я думав, я купити ще фенік, думав. Не тебе піднімлю? Ні-ні-ні, не ризикуй. Не, все, все, тут типи, тут типи. До речі, нормальна катка, якщо чесно. Та похуй, я падаю на лда, що буде, то буде. Та ти подивись, можна інші прилетиш раз і чого. Братан, тобі треба було не... Сиди лда, а та фіня, от падай на лда, да. Та все, забей, просто типа, ну, кайфуй. Я не патрони найдеся. Як я казав і українському італійцю, достойно помри, забереш якогось одного з собою і все. Боня, за 4 лутаний буденок ззаді. Та, нього. От мої бабки хіба піднімеш, до речі. Там, де вони хуярять. Бачиш, там, де хуярять? Отут, там, там, там. Та там, за магазин. Там, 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 там похуй, їбаш, їбаш їх, там похуй. А він не... А, все, все. Та, жай. От, от, справа, справа, справа стоїть. Блять, я не бачу, нас куди вони. Та похуй, забий, тут четверки. Нормально, нормально. Я собі збережу, подивлюсь.